Якою буде основна мета дії сил протиповітряної та протиракетної оборони України взимку? Це буде средство боротьби з нашою авіацією. Звісно, найрадикальніше – це вивід із строю аеродромної сети. Речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат зазначив, що є цілий перелік об'єктів, які потенційно ворог можливо захоче вразити. Сили протиповітряної оборони взимку зосередяться на захисті енергетичного сектора України, а також стратегічних об'єктів держави та об'єктів критичної інфраструктури. Така ж тактика використовувалась і торік. Наші системи ППО, посилені західними союзниками, будуть прикривати ті ж напрямки, які й були минулого року. Разом з тим, протиповітряна оборона намагається максимально збивати все, що запускає по Україні ворог, запевнив він. В такому випадку вночі не працювала авіація, і це певною мірою пов'язано з погіршенням погодних умов в нашому регіоні. Зокрема, і на морі ситуація суттєво змінюється через це. В морі шторми 4-5 балів, нагадаю, для Чорного моря це потужний шторм. І корабельне угруповання ворога там зараз представлено двома одиницями, одна з яких – це підводний ракетоносій, споряджений 4 ракетами типу «Калібр». Це говорить про те, що штурмова активність змусила завести практично все корабельне угруповання пункт базування, і в основному це все ж таки береги Краснодарського краю. Пані Наталю, чи це означає, добре ми розуміємо, що що активніше, енергійніше і неспокійне Чорне море, то краще зараз для нас, бо менше вони можуть виводити ракетоносіїв і, відповідно, запускати ракет із акваторії Чорного моря по Україні, так? Зовсім заколисуватись я б не радила, тому що вони можуть завдавати ударів і безпосередньо з бухти, незважаючи на це, на те, що це є порушенням норм безпеки. Але сам факт того, що дійсно на бойовому чергуванні зараз кораблями переливки і вони воліють більше знаходитись в пунктах базування, штормова погода, як правило, це не дає можливості здійснювати планову, нормальну, розмірену атаку, це можна списати на те, що погода нам сприятиме більш тихішому перебігу подій. Але все ж таки втрачати пильності не можна, тому що на чергуванні, нагадаю, підводний ракетоносій, який здатний наносити ураження і за такою погодою. Пані Наталю, а от це вже, напевно, третя ніч, що от шахедини літають на південь, так? З чим ви пов'язуєте оце їхнє втихомирення? Те, що шахедів у них вдосталь, це ми певні, бо іли з півдня приземляються постійно, та в них і постійно мають свіжі партії. Ну, цілком очевидно, що ці три ночі дещо пов'язано із загальносвітовими подіями, переключення уваги і такі інші припущення. Але, крім того, і дійсно зміна погоди, різка зміна погоди наразі, це може бути теж фактором, який впливає на підготовку до таких атак. Тобто, може, цілком імовірно, що вони вивчають погодні фактори для того, щоб їх врахувати для результативності роботи. Пані Наталю, а що, власне, передбачають наші на цю зміну, ну, скажімо так, обстрілів? Ми бачимо, були удари «Оніксами», балістика була, ну і, як звично, вони з тими своїми старими бомбами, по-новому переробленими, здаля керованими бомбами бомблять. Але про крилаті ракети ми ніби вже от на якийсь певний період забули. Ну, може, хтось себе тішить думкою, що вони в них там в дефіциті, але мені здається, що це от чекають серйозніших холодів і нагромаджують їх. Чи в нас є от, власне, підтвердження цієї теорії від нашої розвідки? Що вам відомо? Попередньо відомо, що вони дійсно не зупинили повністю своє виробництво, продовжують виготовляти ракети, а це означає, що можуть здійснювати дійсно їх накопичення з певною метою. Та, яка всім зрозуміла, наближення опалювального сезону, більше холодів, погіршення погоди, і тоді може бути застосування відповідних повітряних об'єктів для ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури, зокрема.
Цілком імовірно зараз відбувається накопичення і ревізія того ресурсу ракетного, який в них є для планування подальших дій. Тому що дійсно основні засоби ураження останніми днями – це були парашуючі снаряди типу шахет. Скажімо так, після нашої декількох операцій, ось крайньої, зокрема, із десантом в Криму, після високоточної хорошої бавовни по тимчасово окупованому Криму, які от бачите тенденції ви, що у них змінюється? Тобто вони готові стоять до останнього, чи будуть ухвалювати якісь інші рішення, наприклад, там більше укріплювати коридори, перешию кримський. Тобто, от ваші висновки цікаво. Поки що ми не спостерігаємо такої критичної активності, яка б чітко окреслювала їх майбутній план дій. Тому, ймовірно, що в них його нема. Зараз вони маневрують, і це основний їх вид діяльності, вони вишукують місця, де можна перебазувати те, що накопичили, що стосується Кримського півострова, який вони перетворили на такий військовий хаб, зосередження і базування сил, засобів і боєприпасів, і намагаються знайти способи перекидати максимально швидко і ефективно ці запаси туди, де вони потрібніші, тобто ближче до передової. Зараз в них дійсно уповільнена і ускладнена логістика відбивається на веденні бойових дій, тому що те, як вони розходують матеріали людей і озброєння на напрямках Запорізькому і Бахмутському, вони відчувають, що їм не вистачає того, що можуть підтягувати. А транспортна спроможність фактично тої однієї траси, яка материковою частиною прилягає М-17, вона не така потужна, як їм треба. Пані Наталі, ми вже сьогодні згадували про річницю першого удару по Кримському мосту. Нагадаю, що тоді вантажівка їхала і трохи його пошкодила. Пам'ятаємо, що впродовж останнього часу його регулярно закривають, перекривають для руху. Як там в них справи зараз? Наскільки інтенсивний рух? Я і про колію, і про дорогу для автомобільного транспорту, вантажного і легкового. Працює? Навіть за відкритими попередженнями можна відстежити, що він фактично постійно в режимі провітрювання, як я це називаю, закривається, відкривається, відкривається, закривається. І контрольні заходи, які проводяться перед в'їздом на цю конструкцію, надзвичайно суворі і довготривалі, що теж уповільнює рух. Дуже мала зараз пропускна спроможність у цієї зайвої конструкції. Фактично залізниця функціонує виключно вночі в окремо виведені години, тільки тоді, коли там отримано багатошарове підтвердження від розвідки про імовірний спокійний рух цією ділянкою. Це говорить про те, що вони усвідомлюють небезпеку, вона навколо них постійно зосереджується, і навіть засоби протиповітряної оборони, які вони так довго приміряли навколо цього мосту, вони теж передислоковують, тому що розуміють, що дірки, які наробили ми своєю бавовною в їх системі протиповітряного захисту цілого Криму, дуже суттєві. Їм зараз треба розтягнути це павутіння максимально, щоб забезпечити собі захист.